Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні я вам покажу, скільки моя сонячна електростанція на 8 кВт виробила електроенергії за листопад. О, за листопад, а найголовніше, ми зробимо деякі дуже цікаві виставки, які там я піднімав питання таке, не пам'ятаю в якому відео, ну недавно, чи варто змінювати кут на зимовий панелів, бо як ви бачили з попереднього відео, там де я показував, як мало видають панелі в дуже хмарну погоду, то все ж таки ті панелі з літнім кутом, які на криші, в мене все ж таки видавали більше трошки енергії, ну приблизно плюс 10% оцей літній кут дає, коли дуже-дуже хмарно. До речі, хто перший раз зайшов на мій канал, у мене канал про альтернативну енергетику, саморобний тепловий насос, сонячна електростанція без інвертора, ЕКБ, сонячний колектор повітряний і вітрогенератор. Заходьте, дивіться, все в опису під відео, всі посилання будуть, і ще в кінці тут такі квадратики будуть теж. О, що кому цікаво, дивіться. От сьогодні у нас 1 грудня і от така от погода. Ну, ото там десь сонце, бачите, да? Ну, воно десь там має бути, ну його не видно, хоча не дуже воно й темно. Так, дивимось, ідемо, що там воно зараз видає і за місяць. Так, от я вже біля ваттметрів своєї сонячної електростанції. Оце в мене поле К на криші, дивимося, скільки тут. Зараз 209 напруга і виробило воно за листопад 56 кВт-годин. Так, а поле за хатою на трекері 68 кВт-годин, бачите? О, так, ідемо тепер виясняти, що ж це таке. О, ви вже, мабуть, побачили на цій картинці, ну, із моїх показників, хто минуле відео дивився, цікаво якесь несоответствие, да? Щось воно не сходиться. Як це так? Я завжди показував, ну не завжди, але в цьому минулому відео, що оці панелі, які стоять у мене на криші, під літнім кутом дають плюс 10%. Ну ви бачили це? Це було, якщо, наприклад, оце поле на трекері видавало 300 Вт, то це десь 340. Якщо це 200, це десь 230. Ну це приблизно, я так порахував, це плюс 10% оце поле начебто постійно видавало. Але в підсумку за місяць оце на трекері вийшло більше. Бачите, тут 68 кВт-годин, тут 56. Чому? А тому, що от ми це питання сьогодні і закриємо, і вирішимо. Але це ще хочу наголосити на тому, що це без снігу. Оце все актуально, що я кажу, це коли нема снігу. О, в принципі, воно снігом ще й краще буде різниця. Так от, получається, що коли є сонце, було на початку листопада там декілька сонячних днів, то отут воно відразу оце поле вирвалося вперед в порівнянні з цим. Це відставало. Потім, коли сонця не стало, це поле набагато так медленніше набирало кіловати, а це швидше. Але все одно, бачите, в підсумку за місяць воно так і не догнало оце поле. Тобто оце поле, хоч воно і дає плюс 10% з літнім кутом на криші, в дуже хмарну погоду, але все одно воно не перевищує оце поле. Ну, не знаю, може, якщо було б взагалі не було б сонця за місяць, ні одного дня, то це поле, мабуть, більше видало. Ну, так логічно, да, теоретично так логічно можна заключити. Але такого не буває. І, як правило, там тих декілька, 2, 3, 4, 5 днів все ж таки сонячних є. І за ці декілька днів оцей зимовий кут, він набагато більше виграє і видає електроенергії, що ми побачили з оцього всього графіку. О, але ж я ж кажу, це я все без снігу. Зараз ще в нас снігу немає, мабуть, самі побачили. І оце все актуально. Як випаде сніг, то на це поле ще й буде відбиватися сніг з землі. І це поле ще більше буде видавати електроенергії. Ну, це теоретично і практично вже доказано. О, а це поле вже буде набагато менше. Так що так от якось так виходить. Якщо у вас там, де ви живете, взагалі
зимою нема сонця, ні одного сонячного дня, то, мабуть, краще буде літній кут, бо це все ж таки плюс 10%. Але мені здається, що такого не буває, і все одно сонце хоч декілька днів є, і тоді отакий кут, він все одно вирветься вперед. Ну, оце, що я й хотів сказати. О, ну все, по сонячній електростанції все, мабуть, побачимо, що воно за грудень виробить, яке буде співвідношення, як буде тепловий насос ще працювати. Все, всім до побачення, до слідуючих відео.